Родинна реабілітація учасників АТО функціонує в Україні з 2016 року. Реабілітація триває 2 тижні. Участь бере як військовослужбовець, так і його родина. Максимальна кількість учасників – 12, залежно від кількості дітей. Ми користуємося переконанням глибоким, що на війну не пішов ветеран один військовий. Ні, не один. З ним пішла вся його сім'я. І тільки фронти в них різні. Тож повертатися вони мають разом. Психологічна травма має здатність інфікувати інших, стверджує організаторка проєкту Ольга Чуйко. І першою мішенню є діти. Діти списують поведінку батька, батьків. Що перенесла дружина, взагалі ніхто не відомо. Я взагалі вважаю, що роль дружини в теперішній ситуації і в ситуації з психологічною реабілітацією недооцінена. Дружина, вона не тільки тримає всі стіни, коли чоловік воює. Вона з ним співвоює. Якісна психологічна реабілітація можлива тільки тоді, коли сім'я проходить її разом, переконана Ольга Чуйко. І тільки тоді хлопець, ветеран чи дружина в вигляді, у випадку, коли вона ветеранка, має можливість в повноті, знаєте, що таке в повноті? Не тілом повернутися до сім'ї, до життя, до цивільного, хотіти повернутися до життя, а й душею. Першочерговим завданням проєкту є повернення учасника бойових дій до цивільного мирного життя. Реабілітація відбувається у санаторіях. Там же учасників програми супроводжує психолог. Обов'язковими є 3 правила – безінтернетний та безалкогольний простір, відвідувати всі психологічні заняття. І 3-те правило – кожна людина має право на свою думку. В теперішній ситуації в Україні я буду відверто говорити свою думку. Санаторії додають фізіологічні процедури. Слава Богу, це потрібно. Але це не має зв'язуватися з психологічним реабілітаційним процесом. Це 2 різні речі. На сьогодні це виглядає так. Приїжджають хлопці, слава Богу, з жінками, якщо вдасться отримати путівку. І в такому випадку можна припустити, що вони не будуть вживати алкоголь чи інші засоби. Якщо ветерани їдуть без дружин, це просто алкоголізація за державний кошт. Це не є психологічна реабілітація. І це сумна картина. І я про це відверто говорю. Тому що на наших програмах ми нерідко бачимо хлопців, які мають 2-3 спроби суїциду, які роками борються з залежністю. Відділ Міністерства у справах ветеранів у Закарпатській області підтримуватиме подібні ініціативи щодо покращення психологічного стану військових, розповідає начальник відділу Іван Балашов. Я рахую, що для мене позитивний і ветеран – це ветеран, який, скажімо так, веде здоровий спосіб життя, який має хорошу роботу і, саме головне, який має сім'ю. Розумієте? А сім'я, в свою чергу, це самі близькі люди. І якщо от ви правильно робите, скоріше ці всі процеси підуть. Він скоріше одужає психологічно, психічно, як завгодно. Громадська організація «Наше рідне Закарпаття» зацікавилась такою ініціативою. Дійсно, є велика проблема в плані соціалізації ветеранів і переведення їх на цивільне життя. І ми підтримуємо родину, іменно реабілітацію в тому справі, що коли родина приходить до нас на курс і хоче займатися якоюсь справою, це дає можливість більш ефективного входу їх в цивільне життя. Спочатку дії програми у ній взяли участь 1900 осіб.